У Кропивницькому відбувся автопробіг з нагоди звільнення Херсона від російської окупації. Акцію організували херсонці, які нині живуть на Кіровоградщині. Десятки автівок з українськими стягами проїхалися вулицями міста. Після проїзду учасники зібрались на площі Героїв Майдану, де відбувся молебень та вшанування загиблих у війні з Росією українців. Нас у нас багато!